Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про добровольчі батальйони і забезпечення їх усім необхідним для виконання бойових завдань. Чому це не відбувається на належному рівні і що саме повинні робити добровольчі батальйони, мені розповість боєць добровольчого батальйону Ігор Алєксєєв. Вітаю вас у студії. Доброго дня. Ось, власне, пропоную почати розмову із закону, який ми з вами обговорили буквально перед записом. Це те, що стосується безпосередньо добровольчих батальйонів і забезпечення їх матеріальними цінностями для виконання бойових завдань. Наскільки зараз відомо і зрозуміло, добровольчі батальйони все повинні знаходити самі. Від одягу до безпосередньо якихось вже матеріалів більш серйозних. Ну, крім автоматів і набоїв. От розкажіть, чому так взагалі відбувається? Тому що все ж таки ми говоримо про те, що добровольчі батальйони, вони законні. Так, вони існують. Так, вони абсолютно законні. Вони регламентовані законом про національний спротив. Також постановою Кабінету міністрів про забезпечення, але якщо ми говоримо про забезпечення, то закон чітко вказує, що основним джерелом фінансування забезпечення добровільчого формування є та територіальна громада, на території якої він був створений. Угу. Тобто вона, ну, якби не зобов'язана на 100%, тобто якщо в неї є можливість, вона вдіває, взуває, кормить, там, не знаю, заправляє пальним свій добробат. Якщо немає такої можливості, вона його розпускає. Чим це відрізняється тоді від територіальної оборони? Статусом, юридичним статусом. Боєць територіальної оборони, ТРО, це боєць Збройних сил на контракті. Зі всіми відповідними зобов'язаннями, гарантіями і так далі, і так далі. І він на повному державному забезпеченні і підходить, ну, відбуває, ну, практично військову службу, така як в будь-якому військовому підрозділі. Добробат підпорядкований Збройним силам, ну, зокрема, ми підпорядковані там, 100-й бригаді тероборони. Виконуємо також бойові завдання, але в членів добробата є можливість там, ну, ночувати вдома, натомість вони не отримують зарплату, не отримують там харчове, фінансове там і матеріальне забезпечення. Ну, тобто такий баланс, тобто така, як на мене, напевно, плата за свободу, да, за те, що ти, якщо ти можеш там бувати вдома набагато частіше, ніж боєць ТРО, от, тебе не беруть на довольствие, колись казали. І більшість всіх ресурсів, тобто там одягу, автомобілів, пального, харчів ми шукаємо самі. Угу. Гаразд, тоді чому добровольчі батальйони зацікавлені у тому, аби виконувати таку роботу фактично без жодного забезпечення? Ну, давайте я скажу за себе. І, напевно, за вас, і за 90%, можливо, наших глядачів. Угу. Це наш досвід, історичний досвід. Це війна, яка відбувається в цій країні вже не рік, не два і не три, а там ми вже плавно будемо підходити вже до десятилітньої позначки, от, яка говорить про те, що первинним, як на мій погляд, одним, ну, не первинним, одним з найголовніших речей, які повинні відбуватися, це навчання. Навчання, підготовка, бойове споріднення, навчання, підготовка, бойове споріднення. І ще раз, навчання, підготовка і бойове споріднення. Це перший, ну, такий стовп, який я назвав би, на якому стоїть добробат. І інший, це знов-таки, що я згадав історію, тому що історія нас повинна вчити, да? Навіть новітня історія, навіть події в Сумах, в Полтаві, в Бучі, в Ірпіні, в Києві, в кінці кінців, де добробати прийняли, ну, дуже активну участь. От я б сказав, надактивну участь. Але досвід показав, от навіть цей, саме цей свіжий, що є дуже велика розкоординованість і між підрозділами, і між самими людьми. Тобто, умовно, якась група лучан, які зараз нас дивляться, в разі загрози, я впевнений, дуже велика кількість лучан візьмуть зброю в руки і будуть готові боронити і місто, і країну, і так далі. Дуже багато вже боронить. От. Але другий стовп добробата, яким я вважаю, да, мета існування добробата – це координація і концентрація таких людей навколо себе. Тобто, ну, грубо кажучи, ви, от, зокрема ви, знаєте, куди вам іти, ви періодично буваєте в батальйоні, ви проходите якісь курси, вас, ну, до якогось рівня готують, ви не відриваєтесь від основної роботи. Але в разі якоїсь загрози, ви, не відправивши сім'ю, там, дітей, близьких, ви приймаєте до себе рішення. Я лишаюсь тут,
я буду, ну, буду воювати. І при такому алгоритмі ви тепер вже чітко знаєте, куди вам їхати, де ваша зброя, де ваш одяг, де ваші побратими. Тобто все, ну, відбувається в один ряд. І таким чином дуже оперативно Збройні Сили отримують, якщо ми говоримо про Луцьк, ну, я думаю, резерв по попереднім нашим підрахуркам, такий резервний, навіть не резервний, а бойовий підрозділ в межах 15-20 тисяч людей, що є дуже-дуже немало. Тобто, я ще раз кажу, ще одну роль, яку ми собі відводимо, це, ну, навчання і координація, що, на жаль, оцей момент в законі не, ніяк не прописаний, і це, на жаль, ніяк не відбувається, тому що дуже багато людей, з якими я спілкувався, ну, скажімо так, не мають чіткого алгоритму дії в разі, от в разі прильотів, да? От ми пам'ятаємо, в Луцьку було, там їх там вже декілька, да? Здається, три. Три. І відповідно вони там, особливо перших два, це очевидна абсолютно розбалансованість, в першу чергу, цивільного, я кажу про цивільне населення, яке вмотивовано ідеологічно, яке, ну, навіть сказати, заряджене, напевно, отак от буде, да? І в якийсь момент не знає, куди прикласти свої, ну, свої бажання. І врешті-решт це народжує невеликий хаос. І тому, наприклад, якщо ми говорили про зміну до закону, ну, от якби було там моє побажання, це люди, які, наприклад, там мають там троє дітей, умовно придатні, ну, таких людей дуже є багато, там, люди, які мають броню і так далі, і так далі. Але, тим не менше, готові боронити свій край, вони приписуються до такого батальйону, вони там періодично раз в неділю чи два рази в неділю приїжджають, проходять тренування, медицину, тактику і так далі, і так далі. От, і вони собі знають, що в разі якоїсь загрози, як я вже сказав, вони чітко діють в межах певного алгоритму. Гаразд, навчання відбувається, я розумію, за добровільним бажанням, тобто вже є на місці інструктори, які так само добровільно навчають, добровільно навчаються безпосередньо самі люди. Якщо ось ви, як ви кажете, в разі бойового завдання держава готова забезпечити одразу зброєю, пальним, автомобілями, чи це знову ж таки доведеться знаходити самостійно добровольчий батальйон? Ну, в разі реальної бойової загрози, так. Так, ми, ну, на будете забезпечені. Так, да, ну, принаймні, з нашої домовленості, з нашого діалогу з військовими, ніяких проблем не повинно виникнути, в принципі. З забезпеченням того особового складу, який є зараз. Але на даний момент, ну, те, що ми говоримо зараз, то, ну, все, крім автоматів і набоїв, ми шукаємо самі, там, навіть навчальниці, деякі навчальні модулі, там, імітацію мін і так далі, шукаємо поки що самі. І це також по великій мірі не є стратегічною проблемою. Як на мене, найбільшою проблемою є, ну, така величезна, я от вважаю, величезна недооціненість цих підрозділів. Чому? Тобто це група людей, які ідеологічно вмотивовані. Тобто внутрішня мотивація є, ну, доволі високою, яка дуже часто, повірте мені, не вимагає фінансової мотивації, що є надважливим, як на мене. Да? Тому що перемогти групу вмотивованих людей набагато важче, ідеологічно вмотивованих, ніж групу не вмотивованих ідеологічно, а тільки фінансово. От. І тому, якщо ми згадаємо там черги біля військкомата в 15-16 році, я сподіваюся, ви пам'ятаєте, черги біля воєнкомата, і вони були реальні, великі, які були з початком цієї вже інтервенції. Да. Тобто цей запал, цей колосальний потенціал, він є. Просто, ну, як на мене, його треба конвертувати в якісь, можливо, інші форми. Як на мене, це знов-таки моя суб'єктивна точка зору, зараз повинна відбуватись тотальна мілітаризація суспільства. Вас повинен бути, я абсолютно переконаний в тому, вас повинен бути от зараз тут на території ваш автомат, ваша зброя, дай Бог вона ніколи не пригодиться, але ви повинні бути чітко розуміти, що в разі чого ви займаєте оцю, оцю або оце місце в рядах. Це стосується 100% населення. І якраз отут роль добробатів як територіально-навчальних центрів, як консолідуючих центрів, як, ну, не знаю, такого цементу, на яким це все повинно було б наростати, я думаю, була б дуже велика. Натомість ми, ну, це визнаю не тільки я, це визнають і там набагато серйозніші люди, що, ну, дуже часто люди потрапляють, ну, скажімо так, не зовсім глибокою підготовкою, не зовсім там фундаментальною підготовкою на нуль. Да? Тобто безпосередньо в бойові дії.
Хоча там і не раз, і не два зверталися, я думаю, що ми все-таки реалізуємо цей проект створення тренувального центру в себе на території батальйону, який все-таки дозволить запустити цей процес і для тих, хто просто хоче прийти навчитись для себе внутрішньо, і для тих, кого, можливо, відправлять військові, ну так, як резервістів і так далі. І так далі. Ви вже неодноразово сказали, що бійці добровольчих батальйонів, вони мають внутрішній запал і бажання все ж таки захищати свою Україну. Чому виникає проблема із тим, що військомати, чи то пункти укомплектування, як вже тепер по-новому, вони постійно в пошуках бійців, в пошуках тих, кого потрібно призвати до війська, до Збройних сил України? Відповідаю таким, буде відповідь в двох частинах. Перша – це ми тричі звертались, і я думаю, що далі будемо продовжувати це робити, до різних родів військ з проханням створити на трансформації Добробата в ВЧ, військову частину, для того, щоб всім цим колективам, які зараз є, а це архіважливо. Тобто оця от координація, спорідненість, це людина, яку ти знаєш, близька, яку ти там, з якою ти вже рік служиш. І от коли така група, з такої групи створюється загін, ефективність його стає на порядок вище, ніж просто чужих людей, які там один одного перший раз в житті побачили. І друга частина відповіді – це, на жаль, десь близько 40% особового складу на даний момент умовно придатні. Тобто, ну, мова йде про здоров'я. Відсотків 15 чи 17, я, на жаль, не взяв ці. Це троє дітей, це вік. Там є в нас чоловік 12, яким за 60 і так далі. Тобто, по великому рахунку, за 8 місяців існування батальйона, я ще раз кажу, 170 людей, 61 самі добровільно пішли в ЗСУ. Тобто, ті, хто, ну, от як ви кажете, готовий, він відчуває, що він готовий. Навіть були випадки, коли мені телефонували хлопці, казали, що привіт, я вже служу. Ну, окей, вітаю, молодець. Але тим, це ж не значить, що людина, яка там умовно придатна, якої проблеми з здоров'ям, а таких зараз дуже багато, ну, не може бути корисна своїй державі. Тим більше, якщо людина проявляє бажання, яка сама каже, ну, я от готова, можу робити це, можу навчати, можу там, не знаю, картоплю можу чистити, якщо треба. Відповідно, знов-таки вертаємося до концепції, якщо Добробат стає таким, а на Волині їх доволі багато, таким центром навіть не координації, а центром вишколу, центром, ну, хай буде координації в тому числі. Ви говорили, що це може бути як військова частина. Так, це було б ідеально, тому що ми спілкуємося і далі будемо спілкуватись про трансформацію Добробата в повноцінну ВЧ. Такі прецеденти є, це доволі тяжкий шлях, от, але, ну, я сподіваюся, у нас врешті-решт вийде. Тобто, первинним є бойове споріднення, тобто, коли ви йдете з людиною, яку ви добре знаєте, коли от колектив ваш, да, вам буде, ну, ефективність вашого колективу, якщо вас перемістити з точки А в точку Б, буде набагато більше, ніж створити колектив в точці Б з чужих людей. Краще порозуміння. Так, набагато вищий коефіцієнт корисних людей. Тому цей шлях також обговорюється. Гаразд. Тоді про забезпечення безпосередньо. Ми з вами починали із того, що законом це убезпечено, тобто взагалі існування добровольчих батальйонів, але водночас на виконання бойових завдань потрібно шукати самостійні матеріали. Ми з вами спілкувалися знову ж таки до ефіру про те, що у Верховній Раді провалили навіть внесення на розгляд законопроекту, який все ж таки зобов'яже державу забезпечувати добровольчі батальйони усім необхідним матеріальним забезпеченням для виконання бойових завдань. Чому це? ВР не внесла цей законопроект. Чому? Кожем'якін носив. І ВР не внесла, ну, він такий доволі емоційний, в нього був виступ з трибуни Верховної Ради. І якщо вірити йому, то в комітеті йому пояснили, що цей закон не потрапить в зал Верховної Ради, тому що добробати складають загрозу державності України. Це пряма цитата пана Кожем'якіна, народного депутата України, голови комітету. Ну, от. І тому тут виникає така не зовсім як ви можете мене, паранормальна ситуація. Ну, я дуже сподіваюся. Я дуже сподіваюся, що це скоріше боязнь бюрократично-номенклатурної машини потрапити під, ну, назвемо це не удар, під загрозу, да, от, під певну загрозу,
яку, да, так, для них створюють ідеологічно вмотивовані люди. Тобто ми говоримо такі людей, які робили Майдан, оце все ідеологічно мотивовані люди. І коли такі люди стануть бойовим загоном, і коли таких загонів стане там нацять, да, на якомусь етапі це можливо і буде створювати загрозу для цієї бюрократично-номенклатурної машини. Ні в якій мірі я не говорю про державу, не кажу про там діючу владу. Я кажу про певні пласти, там, які купляють яйця по 17 гривень, які, ну, всі ми розуміємо. І ви розумієте, я розумію, я сподіваюся, глядачі, про що я кажу. Про яку номенклатуру ми говоримо? Про яких чиновників ми говоримо, яких, напевно, варто було б, ну, принаймні спитати, друже, а чого так, отак, отак і отак? І от якраз зі сторони цього прошарку чиновників, так, може чинитись дуже великий опір, тому що добровольче формування, якщо ми згадаємо 14, 15, 16 рік, це люди, які відстояли цю країну, я не побоюсь цього слова, і які врешті-решт тим чи іншим, а часом навіть напівсиловим способом, були переформатовані в бойові загони ЗСУ. На вашу думку, чому все ж таки так відбувається? Справді, ми пам'ятаємо ситуацію, коли із початком антитерористичної операції було дуже багато добровольців, або ж цілі навіть батальйони добровольчі, які в результаті не могли навіть добитися статусу учасника АТО. Це дуже довго процедура тривала, мені здається, вона завершилася десь у 18-му чи 19-му році прийняттям якихось законів, і то не для всіх, наскільки мені відомо. Чому далі так відбувається, чому добровольчі батальйони, на вашу думку, не є повністю офіційно законно забезпечені усім тим, що необхідно, на рівні з військовими Збройних сил або територіальної оборони, як нині є? Ну, а якщо там, є два в мене варіанти відповіді. От ми з вами оберемо, їх є два, направду. Перше, ну, припущення, от, перше і друге. Перше припущення – нестача ресурсу. Тобто ми доволі важкі ситуації, об'єктивно важкі ситуації, об'єктивно там матеріально-технічне забезпечення потребують ті, хто зараз безпосередньо виконує бойове завдання. Це абсолютно об'єктивно. І можливо, це одна з причин. Можливо, я сподіваюся. Але якщо ми звертаємося до правки Кожем'якіна, яку він вносив, то там було прохання, я її прочитав. Там вона стосувалася автомобілів, хоча б узаконити ті, що є в Добробата. У Добробати ми також їздимо на там польських, литовських, іспанських номерах, на будь-яких, там, Бог знає де. Тобто ніби машина військова, ніби і юридично не існує. То хоча б так. Тобто тут, в принципі, якщо прийняти це за догму, що в нас не вистачає ресурсів, і ми первинно забезпечуємо бойові підрозділи, окей. То тоді прохання хоча б забезпечити, ну, узаконити те, що в нас є. Тобто в нас там є декілька машин, десь ми самі купили, десь нам передали друзі, колеги з Європи. І узаконити, щоб це була, ну, дійсно законний автомобіль, щоб його не треба було розмитнювати, тому що він, в принципі, на батальйоні. Що, так, та маса є юридичних різних таких дрібних, ну, називаємо це помарок, які, ну, суттєво, якщо їх прибрати, це суттєво полегшило б життя Добробату, навіть як самодостатні організації. Тобто на якомусь етапі я впевнений, що Добробат міг би набагато ефективніше сам себе вдівати, кормити і так далі, змінивши юридичний статус, змінивши відношення держави до себе, тобто дозволивши, ну, наприклад, ми стаємо... Тобто я правильно розумію, чи матеріальні цінності, аби можна було зареєструвати на юридичну особу, як добровольчий батальйон, наприклад, якщо наразі були, не можливо. Да, в нас були з Литви колеги, в нас були, приїжджали колеги з Польщі і так далі, і так далі. Вони готові допомогти, але ми не існуємо юридично. Тобто вони кажуть, дивіться, ми можемо вам дати оце, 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 ну, але по нашому закону це можна передати тільки на селищну раду і так далі, і так далі, і так далі. На що вони не готові? Кажуть, якщо ви загін, якщо ми допомагаємо вам, то ми допомагаємо вам. І тому, в принципі, тут питання більш в юридичній площині. Тому що до військових питань немає, тому що вони забезпечують нас в міру, ну, в межах закону. Тобто до них нуль питань. Питання до самого закону, який дозволив би нам значно ефективніше забезпечувати самих себе. Тобто, приїхав автомобіль, куди? На Добробат. Зареєстрували, повісили номера Добробат, він абсолютно законний, він собі їздить, ну, там, по Добробат. Там з'явились в людей можливість відправити там броню, там каски і так далі, і так далі.
Тобто ми не бігаємо по кабінетам, бо це товари подвійного призначення, для цього треба сертифікат кінцевого споживача, і треба розмитнювати це на якусь ВЧ чи ще на когось, для того, щоб воно потрапило на батальйон. А куди? На Добробат. Їде на Добробат. Тобто є маса не глобальних, але дуже таких суттєвих правок, які були б, м'яко кажучи, не зайвими в законодавстві. Ви про першу причину казали фінансову, друга яка? Два варіанти відповіді. Так. Друга, ми вернемося до постсовкової номенклатурно-корупційної машини, яка, на жаль, я не готовий зараз там кидатися якимись там фактами, але абсолютно очевидно нікуди не ділась. Абсолютно очевидно нікуди не ділись групи людей, які паразитували на крові цієї країни і паразитують, я впевнений, далі. І ціла кавалькада скандалів, це недопустимо, наприклад, якщо там в колишнього заступника, на мій погляд, це моя суб'єктивна точка зору, коли знаходять в дивані 40 мільйонів готівки, йому суд її вертає через дві доби, бо він приніс бумажку, що він позичив ці кошти в пенсіонерки. І йому вертають ці всі кошти і вибачаються. І я кажу оцей, знов-таки, пласт людей, наділених, на жаль, владою, які живуть ще в постсовковій такій корупційно-номенклатурній парадигмі, які звикли сприймати цю країну як свою власність, як свою кишеню, як свою, я там не знаю, халуї мої, вибачте за риторику. От. І, на жаль, така частина чиновників в країні займає доволі щільний прошарок, і вони все зроблять для того, щоб не з'явилися ідеологічні підрозділи. Все можливе. Все абсолютно можливе, тому що первинним, якщо ми говоримо про Добробат, якщо ми згадаємо 14, 15, 16 рік, там згадаємо Майдар, Донбас і так далі, це група людей, яких неможливо, я абсолютно переконаний, неможливо було купити ні за які гроші. Ні за які, абсолютно, це неможливо. І певна каста чиновницька про це знає. Про це знає, що, не дай Бог, прийдуть, спитають і, називаємо це так, буде невдобно. Спитають, чому при заробітній платі в 30 тисяч ти їздиш на автомобілі за 300 тисяч, і тому подібне. Тому я думаю, що друга частина відповіді – це опір якраз тої частини залишків, називаємо це. Корумпованої, скажімо так. Оце ще пост радянського цього підходу. Да. Продовжу безпосередньо про добровольчі батальйони, про виконання бойових завдань. Не можу не запитати, а відповідь, звісно, можете ви свою відкоригувати в залежності від безпекової ситуації і того, що можете сказати. Які зараз завдання виконують добровольчі батальйони, зокрема на Волині, і чи можуть вони бути задіяні, наприклад, за межами Волині, так, за необхідності? Так. Можуть бути задіяні, згідно правок, закон про національний спротив. Вони можуть бути задіяні в будь-якій крапці України. Це півроку внесли такі зміни. А стосовно бойових розпоряджень, на жаль, я не вправі коментувати. Тобто бойові розпорядження видаються бригадою, до якої ми приписані. І я не маю жодного ні юридичного, ні морального права їх озвучувати. Це не є щось там архістратегічне, це не є там якісь там, але тим не менше при всій повазі. Угу. Але вони є. Добре. І ще одне питання, яке, напевно, вирує у суспільстві, і ми з вами обговорювали, знову ж таки, попередньо, це те, що вважають, що ніби бійці добровольчих батальйонів або навіть тероборони – це ті, хто тут на місці відсиджуються і нібито не хочуть їхати на Схід, чи роблять все для того, аби безпосередньо не воювати. Як ви це прокоментуєте? Відповідь, я розумію, але… Ви розумієте мою відповідь. Це абсолютно… якщо ми говоримо про наш Добробат, мова йде про гайдамаки, про Добробати там Луцькі, про ті, що я знаю, сусідні Добробати, це абсолютно маячня, така подача, тому що є дуже багато мотивованих людей, які навіть часом надто мотивовані, він там два місяці повчився, він каже, все, я вже все навчився, я вже написав заяву, я вже йду в армію. Та чекаєш, я вже йду в армію, все, я пішов. Тому це кліше, знов-таки, ми вертаємося до попереднього питання, як на мене. Оця медійна така оця кулька,
яка формує таку суспільну точку зору, що це там ухилянти, ні в якій мірі жоден член батальйону добровольчого не звільняється від призиву. Ні в якій мірі він так само підлягає призиву, як будь-яка інша людина в Україні. Тільки попри те, до того, він добровільно витрачає свій час, сили, енергію, гроші на те, щоб зробити кращим себе, зробити кращим підрозділ і навчити, можливо, колегу свого там, чи товариша чомусь, що він знає. Тому, але знов-таки, поява таких підрозділів не зовсім зручна для певних людей, які звикли, певних там чиновницьких кіл, які звикли сприймати цю країну як свою кармошку. Я кажу про дуже вузьке це, ми ще раз кажу, там, щоб я не кидався прізвищами, але я думаю, що за останніх там півроку більш ніж достатньо інформаційних приводів стосовно там скандалів з розкраданням і так далі, і так далі. І, на сам кінець безпосередньо мушу запитати для наших глядачів, які, можливо, зацікавлені в тому, аби прийти у добровольчий батальйон, тренуватися, завжди отримувати і тактичні навички, і медичні, про що ви говорили, як це зробити? Це може прийти будь-хто, якщо людина в умовно фізичній кондиції. От. Я лишу вам мобільний телефон, і якщо ви не проти, через вас ми зможемо це зробити. Чи можна десь безпосередньо прийти і записатися в добровольчий батальйон? Можна. Яким чином? В нас в основному запис відбувається через друзів, колег, товаришів, родичів. Тобто хтось приводить своїх там однокласників, родичів, знайомих. Не часто, але іноді приїжджають групи людей з Луцька, які, можемо вас там, будь ласка. От. Як нас знайти? В основному, в 99 випадках, це знайомий знайомого, товариш і так далі, і так далі. Тобто безпосередньо в громаді можна знайти контакти і зв'язатися? Саме коректний. Дякую вам за розмову сьогодні. Я бажаю успіху у вашій роботі і аби вона була, по-перше, абсолютно законною, по-друге, достойно оціненою. Дякую. Дякую, що завітали. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання, обов'язково залишайте їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.